Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на поєдинку Кубка ЗСУ, то нашого турніру Street Football Challenge Київ. І у цьому матчі зійдуться колективи Шахтар Став та Бруклін. Шахтар Став провів тільки один матч у цьому турнірі, здобув впевнену перемогу над Вегою. В той час як Бруклін уже два поєдинки програв, зі старту першості це остання зустріч в рамках групового етапу. І відповідно, якщо говорити про шанси Брукліна поборотися за перші дві сходинки, то досить невеликими вони є. Потрібно перемагати Шахтар і далі вже сподіватися на те, що в інших поєдинках будуть зафіксовані саме ті результати, які влаштують саме команду в білих футболках. Тобто там дійсно потрібно, щоб зорі зійшлися, дай Боже, для Брукліна. Але, звісно, для початку потрібно просто перемагати колектив Шахтар Став. Ну а натомість гірникам вистачить 3 балів у цій зустрічі, аби щонайменше другу сходинку собі гарантувати. Ось такі розклади перед цим матчем. І давайте швиденько до складів команд переходити. Отож, Шахтар Став у помаранчево-чорних кольорах. В воротах перший номер Олександр Абдулаєв. Польові гравці 16-й Павло Демидов, 10-й Руслан Катаранчук, 14-й Любомир Кузнєцов, 15-й Дмитро Лещенко, 2-й Антон Тихомиров та номер 7-й Сергій Факлістов. Бруклін натомість у наступному складі з'являється на цей матч. Голкіпер Леонід Пархоменко, польові футболісти 15-й Олександр Вереша, 8-й Олександр Галуша, без номера Кирило Дігтярьов, 7-й Олексій Новіков, номер 9 – Олексій Штанько та номер 89 – Єгор Смірнов. Ну а тим часом уже другого удару завдають представники Брукліна. У цьому матчі вдруге свою команду рятує Абдулаєв. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І тепер давайте вже безпосередньо до гри переходити. Поки що активніше розпочинають саме номінальні гості, гравці у білих футболках. Новіков. Новіков задумував дуже красиво, але все ж таки не вдалося обіграти Любомира Кузнєцова. І ще один стандарт. Цього разу аут на користь Брукліна. Простріл! Штанько! В поперечину пробуває Штанько. Ще один момент. Вараша на Штанька. І Абдулаєв рятує свою команду. Справжній шквал моментів біля воріт Абдулаєва. Вже, власне, поперечина рятує Шахтар. І ще один удар. М'яч вилітає за межі поля. І от, зрештою, продовжиться ця тривала масована позиційна атака від Брукліна. Новіков. Не проходить передача в напрямку Дігтярьова. Катаранчук. Катаранчук. Проходить таки суперника Руслан Катаранчук, але не проходить пас на Лещенка. І зараз ще одна атака від Брукліна. Дуже активно розпочинають номінальні гості. Уже повинні були забивати щонайменше один гол, а то й не один за ці 3,5 зіграні хвилини. І зараз контратака для помаранчево-чорних. Лещенко стріляє в напрямку дальньої стіки, але Любомир Кузнєцов не встигав замкнути цю передачу. Леонід Пархоменко вводить м'яч від воріт. Тим часом уже 4 хвилини команди зіграли у цьому матчі. Дігтярьов в один дотик, не проходить його передачу на Берешу. Кузнєцов повертає трішки назад на Тихомирова. Тихомиров втрачає м'яч. Дігтярьов вихід віч-навіч, рятує Абдулаєв котрий. Ще один момент. Знову Абдулаєв рятує. Ну і навіть зараз не забиває Бруклін. Вже і в стійку влучає з другої спроби. Олександр Галуша. Скільки вже моментів було у Брукліна? 5-6. Скільки? Абдулаєв багато разів вже рятував. І двічі вже в каркас воріт пробували представники Брукліна. Поки що відверто щастить Шахтарю. І зараз намагаються збити атакуваний запал суперника помаранчево-чорні, не поспішаючи із виконанням стандартного положення. Кутовий простріл Лещенко. Не був готовим до того, що м'яч може до нього дійти після пасу від Любомира Кузнєцова. Катаранчук позиційну атаку розпочинає, пас на Дмитра Лещенка.
Ващенко технічно обіграє одного, натикається на іншого суперника і Дігтярьов виходить переможцем з цієї дуелі, але Дігтярьов не проходить Любомира Кузнєцова. Поки що 0-0 у цьому протистоянні за участю Шахтаря та Брукліна. Тут помиляється Катаранчук, Галуша, Абдулаєв парирує цей удар. Арбітер тим часом вільний удар призначає. І попри те, що Катаранчук спілкується із арбітром, намагаючись довести, що ось той сейв у виконанні Абдулаєва навряд чи може ідентифікуватися як пас. Ну що ж, мені здається, що тут мають рацію футболісти Шахтаря. І справді, Новіков повертає м'яч суперникам за принципами фейерплею. І, в принципі, гідний поваги. Такий жест від Брукліна. Ось це дійсно справжній жест доброї волі, а не те, про що нам заявляють наші сусіди, кляті рашисти. Ну що ж, 0-0 рахунок залишається. Дігтярьов віддає передачу на Галушу. Галуша не зумів повернути на Дігтярьова. Встигає першим до м'яча у цій ситуації Олександр Вереша. Дігтярьов на Верешу. Ще один момент. І знову Абдулаєв. Знову голкіпер рятує свою команду. І дійсно потрібно щось зараз змінювати гірникам. Абсолютно не клеїться в них гра. А суперник от просто розриває захист Шахтаря. І тут лишень сприяння пані Фортуни поки що дозволяє залишати ворота на замку Олександру Абдулаєву. Ну і, звісно, майстерність самого голкіпера Шахтаря. Не без цього, звісно. Але чи довго іще пані Фортуна буде повернута обличчям у напрямку Шахтаря? Поки що про це дуже важко якось судити. Вереша знаходить Дігтярьова. Смірнов. Неточний пас у виконанні Єгора Смірнова. Сьогодні у програмі недільного ігрового дня ще один поєдинок відбудеться у групі D Кубка ЗСУ. Через один матч зійдуться у нас о 17:00 за розкладом інші колективи цього квартету. Тускул та Вега, команди, які мають по 3 залікові бали. У Веги вже 2 зіграно матчі, тобто вже є одна поразка саме від Шахтаря минулого вікенду. А у Тускул, як і у Шахтаря, 3 очки лише після одного зіграного матчу. А зараз Дігтярьов віддає передачу на Штанька за сильний пас і не встигає капітан Брукліна до м'яча. Абдулаєв знаходить Лещенка у центрі поля. Лещенко по флангу віддає і все ж таки не встигає до м'яча Сергій Феклістов. Новіков назад повертає на Смірнова. Штаньком. Помиляється Штаньком. Не поспішають переходити у контратаку номінальні господарі. Катаранчук, передача на Лещенка. Лещенко задалеко м'яч від себе відпустив і цим відразу скористався Єгор Смірнов. Дігтярьов, на хід собі м'яч прокидає, але Катаранчук встигає підстрахувати партнера. Аут на користь Брукліна. Переведення у напрямку Смірнова. Уже майже половину тайму команди відіграли. Останні 2-3 хвилини вже не створюють якихось гольових моментів футболісти Брукліна. Ось цей шквал атак, шквал моментів все-таки дещо завершився
вдалося трішечки заспокоїти гру Шахтарю, але в будь-якому разі Бруклін продовжує більше володіти м'ячем, більше часу проводити в атаці. Те, що немає моментів, можливо, це поки що лише питання часу, коли знову вдасться провести свою разючу атаку Брукліну, або ж накопичити силу, оскільки зрозуміло, що десь близько середини тайму вже трішки підсіли фізично гравці Брукліна. По дві заміни в однієї та іншої команди. Тобто, в принципі, в рівних можливостях перебувають команди в плані кадрового резерву. Штанько. Штанько виконує кутовий. Новіков головою пробуває. М'яч повз ворота летить. Абдулаєв усе контролює. Абдулаєв вперед укидає за сильний пас. Хоча Дмитро Лещенко дякує кіперу за цю передачу. Лещенко. Кузнєцов. Пас не проходить у напрямку лівого флангу. І неточна передача від Любомира Кузнєцова на хід на Дмитра Лещенка. Вареша на Смірнова. Смірнов у вільну зону. Вареша все-таки не зумів завдати акцентовано удару. Катаранчук розвертається обличчям до воріт суперника. Катаранчук сам пробуває. Катаранчук, не помічаючи партнерів. І все-таки Пархоменко зумів перевести м'яч на кутовий. Здається, точнісінько у нижній кут м'яч летів після удару від 10-го номера Шахтаря. Кузнєцов на Катаранчука віддаємо. Не проходить ця стіночка за участю Кузнєцова та Катаранчука, але Катаранчук чисто відбирає у Вареші. Ну а тут незручний пас у виконанні десятки Шахтаря. Чисто у відборі тут грає Сергій Феклістов. Лещенко. Під право зміщиться Лещенко. Удар Пархоменко на місці. Ось нарешті почали виникати на регулярній основі моменти від Шахтаря. Витримали вони стартовий натиск суперника. І зараз уже значно впевненіше починають почуватися гірники. Кузнєцов. Удар заблоковано у виконанні Кузнєцова. Катаранчук. Пас у центр. Лещенко і сам не очікував, що повз м'яч махне суперник. Не проходить передача у виконанні Новікова. Кузнєцов перехоплює цей пас. Кузнєцов зміщується ближче до лівого флангу. Пробуває у ближній кут. Повз ворота м'яч просвистів у цій ситуації. Пархоменко. І все-таки фіксує рефері гру рукою. От, власне, і перший фол у нас на 14-й хвилині відбувається. Порушення правил у пасиві Шахтаря. Вареша. Не порозумілися тут Вареша та Штанько, але з м'ячем залишатимуться біло-сині. Знову Вареша з м'ячем. Олексій Штанько пропускає на Новікова. Новіков не обігрує таке Феклістове. Зараз контратака 3 в 2 може бути. 2 в 0 уже. Кузнєцов на порожні. Лещенко повз ворота пробиває. Ну що ж, і тайм-аут вирішують взяти футболісти Брукліна менш ніж за 6 хвилин до кінця першого тайму. Я
Відновлюється поєдинок за участю Шахтаря та Брукліна. Нагадаю, що це кубок ЗСУ. Група D. Шахтар має 3 бали після одного зіграного матчу. Бруклін поки що з нулем уже після 2 зіграних поєдинків. Поступилися і футбольному клубу Вега, і Тускул. Але в цьому матчі все-таки поки що, станом на цю хвилину, значно ближчими до перемоги є саме футболісти Брукліна. Нехай моменти вже, в принципі, вичерпалися. От у стартові 7 хвилин був просто шквал моментів. Абдулаєв крутився, наче білка в колесі. Двічі навіть каркас воріт виручав Шахтар. В останні хвилини Шахтар вирівняв гру. І більше того, у самого Шахтаря почали виникати певні шанси. Трішки підсіли фізично футболісти Брукліна. Задали вони неймовірно високий темп. Суперник не витримав цього темпу. І це лише сприяння пані Фортуни, що не було забито голу. Але зараз уже значно більш рівним є характер боротьби у цьому матчі. Абдулаєв уперед вкидає. Лещенко. Його витискають суперники на свою половину поля. Пас назад на Абдулаєва. Закидання дуже хороше на протилежний фланг від Дмитра Лещенка. Там Катаранчук не зумів розібратися із Олексієм Штаньком. Така собі дуель двох капітанів команд. Передача на Любомира Кузнєцова. Передача на дальню стійку. І в підсумку Лещенко знову марнує момент. От найкращий шанс, який був у Шахтаря, це коли Кузнєцов разом із Лещенком виходили на одного голкіпера. Кузнєцов покотив на партнера, а той в підсумку не зумів влучити у порожній ближній кут. Кузнєцов перехоплює ось цю передачу від Дігтярьова. Катаранчук назад повертає на партнера. Помиляється тут Демидов. Абдулаєв уперед кидає в напрямку Лещенка. Головою тут зіграв Єгор Смірновий. Зараз потрібно повертатися гірникам. Вареша. Ріже кут Вареша і не переграє Абдулаєва. І знову у нас Абдулаєв герой епізоду. 3 хвилини ще залишається зіграти командам у першому таймі. Вареша. І віддає передачу на Дігтярьова. Той з першої спроби не зумів м'яч зупинити, але врешті-решт підбирає ігровий снаряд. Дігтярьов під праву ногу тягне м'яч сам Дігтярьов. Абдулаєв вкотре вчасно з лінії виходить і, скорочуючи кут обстрілу, не дозволяє супернику відправити м'яч у сітку. Новіков. Новіков переводить на Дігтярьова. Той назад повертає на Смірнова. Хороша стіночка за участю Новікова та Вареші. Новіков. М'яч підбирає Новіков. Ще один удар. Рикошет. І кутовий буде на користь Брукліна. Зумів перехопити цю простильну передачу Абдулаєв. Демидов. Залишає м'яч на Катаранчука. Кузнєцов. І зрештою кутовий заробляє Кузнєцов. Там у штрафному майданчику на дальній стійці відразу 2 гравців у помаранчево-чорних кольорах перебували. Але до них м'яч не дійшов. Кузнєцов. Кузнєцов прострілює і ще один кутовий виконують гірники. Поки що у нас рахунок залишається невідкритим у цій зустрічі, попри те, що моментів то було вже предостатньо, перед усім у Брукліна. Зовсім скоро розпочнеться вже заключна хвилина чистого часу. Дігтярьов все-таки зупиняє цю незручну передачу від партнера. Новіков у центр зміщується, не проходить Катаранчука, але тут Лещенко помиляється, Штанько
2 в 2. Вихід Штанько сам іде. Штанько! І від стійки забиває Олексій Штанько. 0-1 на користь Брукліна. Отож, Штанько забиває. От, власне, що може зробити одна єдина помилка. Обрізка сталася від Дмитра Лещенка у центрі поля і просто миттєва контратака. Штанько в підсумку от, майже все зробив сам. Суперника обіграв, а потім, власне, і пробив. Пробив точно у дальній кут, уже без шансів для Абдулаєва, який от тягнув все у першому таймі. Але от тут насправді вже шансів було дуже мало. І ось, власне, ще один сейв у виконанні Абдулаєва. Пройшов Дігтярьов, пробив потужно в ближній кут, але Абдулаєв на інстинктах зумів парирувати цей удар. Кутовий розіграно, Новіков задумався про щось своє і не зумів м'яч обробити у простій ситуації. От, і, власне, тайм-аут бере Шахтар. 20 секунд ще залишається у команд до перерви. Розпочинається у нас заключні 20 секунд, а тут помилка, ворота порожні, Катаранчук встигає, але часу на атаку залишається дуже мало, вже менше 10 секунд. Потрібно вже виводити когось на удар, Кузнєцов повертає на партнера, м'яч не доходить до Тихомирова, одна секунда, але тут навряд чи вдасться щось встигнути зробити. Ось, власне, і підтвердження. 1-0, Бруклін попереду після стартової 20 хвилинки. Сразу ближе, и сразу ближе.
Розпочинається другий тайм у протистоянні Шахтаря та Брукліна. 1-0. Бруклін по параду, і в цілому результат досить закономірний, якщо говорити про кількість створених моментів. Але ще цікаво, забили представники Брукліна уже наприкінці тайму, після класного сольного проходу від Олексія Штанька. У дебюті Бруклін був дуже близьким до того, щоб повести з різницю у 2-3 голи. Там Абдулаєв справжні дива робив, і двічі навіть у каркас воріт м'яч влучав. Але у підсумку у стартовий відтинок активності Бруклін не забив. Далі гру вдалося Шахтарю вирівняти. Але у підсумку таки наприкінці тайму пропустили номінальні господарі. Дуже неприємний голод. Здавалося б, уже у тій фазі гри, коли більш-менш рівний футбол ми з вами спостерігали. Поглянемо, що все ж таки зможуть запропонувати своєму супернику гірники. Лещенко не встиг завдати ні удару, ні простильну передачу виконати. Довгий пас у напрямку Дігтярова. Дігтяров зупиняє м'яч, виходить на ударну позицію Абдулаєв, котра рятує свою команду. Дуже грамотно обирає позицію Олександр Абдулаєв. Щоразу здається, що просто в нього пробувають футболісти Брукліна. Інколи це дійсно так, але дуже часто це свідчить про те, що саме воротар дуже грамотно обирає позицію. І в підсумку раз по раз рятує свою команду Олександр Абдулаєв. Голкіпер, без сумніву, дуже високого класу, що він і підтверджує у цьому матчі. Абдулаєв у напрямку Лещенка. Лещенко до м'яча не дотягнувся. Дігтярьов. Дігтярьов розвертається. Дігтярьов проти суперника. І знову Абдулаєв у грі. Скільки вже сейвів здійснив Абдулаєв, я особисто навіть збився з ліку. Не менше 10-12. А от буде розігрувати Бруклін. Передача на Штанька. Новіков. І Абдулаєв накриває м'яч після того, як м'яч зрикошетив від Руслана Катаранчука. А тут Дігтярьов перехоплює м'яч. За майже поля вибиває м'яч Олексій Штанько, автор поки що єдиного голу в нашому матчі. Закидання на Кузніцова, і Пархоменко все ж таки першим опиняється на м'ячі. Накриває м'яч Абдулаєв. Далеко вперед вкинуто м'яч. І кутовий буде на користь гірників. З'являється на полі Олександр Галуша. Він змінює Олексія Штанька. Ми вже говорили про те, що не так багато замін є в обох команд. По два футболісти на лаві для запасних. Але в цьому абсолютно в рівних умовах перебувають колективи. Передача на дальній стіку. М'яч не доходить до Дмитра Лещенка. І зараз Дігтярьов набирає швидкість, тягне м'яч уперед. Ніхто його не в змозі зупинити. І зрештою знову Абдулаєв рятує свою команду. Там уже готовий був Вереша заносити м'яч у ворота. Але врешті-решт вибив м'яч Олександр Абдулаєв. Дуже складний матч для Шахтаря. І ось зрештою замість Кирила Дігтярьова з'являється Єгор Смірнов. Дігтярьов теж видав ударний старт другого тайму. Декілька хороших рибків здійснив. І потрібна певна пауза, аби відновити баланс сил. М'яч вкидається на чужу половину поля. Кузніцов.
переводить м'яч у напрямку лівого флангу. Кузнєцов. Його удар заблоковано зусиллями Новікова. Катаранчук ледь не помиляється, але таки зберігає м'яч для своєї команди Катаранчук. Факлістов у ближній пробиває Парафоменко. Здається, не був готовим до такого варіанту. Завершення атаки від суперника, але все-таки врятував свою команду Парафоменко. Смірнов вперед закидає, але це явно не та передача, на яку чекав Олександр Вереша. Лещенко. Любомир Кузнєцов все ж таки не зміг залишити м'яч у межах поля. Штанько! Доходить до нього ця довга передача, і Катаранчук рятує свою команду. Вже повз Абдулаєва зміг пробити Штанько. Єдиний, кому в цьому матчі вдалося все-таки розпечатати Олександра Абдулаєва. І ось ледь не повторив свій рецепт успіху зразка 19-ї хвилини Олексій Штанько. Якщо говорити про різницю забитих та пропущених, можливо, це також буде мати певне значення при вирішенні місць у підсумковій таблиці групи Д. Давайте після цієї атаки Факлістов у дальній пробиває. Пархоменко все ж таки контролює ситуацію. Так от, Бруклін свої перші два матчі програв з різницею загальною 5-10. А зараз на дану хвилину у Брукліна різниця 6-10, тобто мінус 4. У Шахтар став у дебютному матчі. В цьому турнірі була вікторія з рахунком 8-1. Там, в принципі, склад був дуже потужним у Шахтаря. Ну і Вегу вдалося розтрощити абсолютно без шансів. 8-1 з урахуванням цього пропущеного м'яча сьогодні. Зараз різниця 8-2. Тобто, в принципі, нічого критичного. Все вирішуватиметься у матчі заключного туру проти Тускул. Тускул та Вега свій поєдинок проведуть сьогодні о 17:00 орієнтовний час початку зустрічі. Дігтярьов перехоплює передачу. А тут Кузнєцов правила порушує. Перший фол у нас у другому таймі. В стартові 20 хвилин теж фолів майже не було. Лише одне порушення правил. Гра рукою була зафіксована з боку гірників. І от, власне, знову у нас фол саме з боку Шахтаря і жовту картку за цей підкат отримає. Жовту картку за цей грубий підкат отримає Любомир Кузнєцов. Новіков влучає у Тихомирова. Назад повертає Дігтярьов. А тут перехоплення Дмитра Лещенка, небезпечний момент, удар у дальній і забиває Лещенко. От, власне, чим відповідає Шахтар. Ну і, власне, в принципі, саме свою помилку і виправляє Лещенко, оскільки його обрізка у центрі поля призвела до голу Штанька наприкінці першого тайму. Тут абсолютно ідентичний епізод, от як би команди не класно грали у розіграші м'яча, скільки би моментів не створювала, обидва м'ячі було забито саме після обрізок суперника на своїй половині поля. Зараз контратака для Брукліна. Передача на Дігтярьова, удар Абдулаєв на місці. І, зрештою, фіксує м'яч з другої спроби у своїх руках голкіпер Шахтаря. І зараз, насправді, дуже цікаві заключні хвилини на нас із вами чекають. 10 злишком хвилин ще залишається. Хорош, хорош, Димуля, лучше.
Любомир Кузнєцов грає тут на випередження. Невдала довга передача у виконанні Олександра Вереші. Якщо сьогодні Бруклін не здобуває перемогу, то команда остаточно втрачає шанси на перші дві позиції у групі. Вереша. Не проходить передача з першої спроби на Дігтярьова. Штанько. Штанько обігрується у стіночку. Штанько пробиває. Уже занадто зблизився він із Абдулаєв. Підсумку вкотре свою команду виручає Олександр Абдулаєв. Лещенко приймає довгий пас. Лещенко на вільного партнера віддає. І Парахоменко тут також демонструє своє вміння голкіпера. Вчасно накриває він у цій ситуації Павла Демидова. Якби швидше пробував 16-й номер, тоді, звісно, були би якісь шанси на взяття боріт. І тайм-аут беруть футболісти Брукліна за 8 хвилин та 46 секунд до завершення зустрічі. Відновлюється гра в атаці Брукліна. Абдулаєв тут вибиває м'яч. Що ж, кому все ж таки вдасться схилити Шальке Терезів на свою користь? В будь-якому разі нічия в цьому матчі все-таки більше влаштовує Шахтар. А Бруклін вона аж ніяк не влаштовує. Це очевидно. Але, звісно ж, і гірникам хотілося б здобути перемогу і фактично всі свої питання вже вирішити заздалегідь. У випадку перемоги, нагадаю, Шахтар точно фінішує на одній з перших двох позицій у квартеті. А це саме те, що і потрібно команді у помаранчево-чорних кольорах. Штрафний тим часом арбітер призначив на користь Брукліна. Штанько. Неточний пас. Феклістов перехоплює. І Катаранчук вмикається. Катаранчук пробиває. Парховенко! Ледь не впустив м'яч за лінію. Леонід Парховенко, але вчасно виправився. Новіков. Ще один фол. Третє порушення правил від Шахтаря у другому таймі. У Брукліна досі за весь поєдинок жодного фолу. В першому таймі не було, і от по перерві також немає фолів від команди у білих футболках. І Штанько встановлює м'яч. Двох гравців у стінку відправляє Олександр Абдулаєв, Феклістов та Катаранчук. Ну і дальній кут блокує Дмитро Лещенко. Дігтярьов пробуває після скидки партнера. Любомир Кузнєцов зумів заблокувати цей удар. Новіков. Новіков на підступах до чужого штрафного. Ще один стандарт на користь Брукліна. Можна грати, показує арбітр. Ще одне падіння. Штаньку тут передусім дісталося.
Отож, четвертий фол таки було зафіксовано проти Олексія Штанька. Гострий кут, тож, певно, буде розіграш. Простріл на силу у виконанні Олексія Штанька, але ніхто із гравців Брукліна не зумів замкнути цю передачу. Кузнєцов виконує передачу і проходить цей пас на Лещенка. А Лещенко все ж таки не зміг влучити в площину. Вище воріт пробив Дмитро Лещенко. Пархоменко вкидає далеко вперед. Катаранчук за бокову лінію. Вереша. Штанько. А от іще один на користь Брукліна. 1-1 у нас перед останніми хвилинами. Перед заключною п'ятихвилинкою, яка зовсім скоро розпочнеться. Новіков. Новіков тягне м'яч, проходить двох суперників. Новіков. Новіков не переграє з першої спроби Абдулева. Штанько. Штанько також не змів пробити влучно. Феклістов. Феклістов забиває м'яч у сітці. Тут помилка з боку Пархоменка очевидна. Феклістов з дуже гостро кута пробиває. Ну і зрештою тут пустив мишу насправді. Леонід Пархоменко на 35-й хвилині. Шахтар виходить уперед. І насправді от тепер ситуація зовсім критичною стає для Брукліна. Три очки потрібні наче повітря сьогодні Брукліну для продовження боротьби за перші дві позиції у групі. Ну а Шахтар натомість стає максимально близьким до того, щоб за тур до завершення сезону практично гарантувати собі одну з перших двох позицій у табелі про ранги. Новіков пробиває. Ще один аут буде на користь Брукліна. Дігтярьов. Дігтярьов. Ще один фол, уже п'ятий. А ось, власне, і шанс Брукліна. Вимальовується ще більше 4 хвилин грати, а більше фолити просто не мають права гравці Шахтаря. Весь свій ліміт вони вже вичерпали. Достатньо було таких необов'язкових порушень правил. Новіков. Новіков. Арбітр вважає, що було в м'яч зіграно. Отож, 3,5 хвилини ще залишається у цьому матчі. Тихомиров. Катаранчук. Кузнєцов один дотик повертає на Катаранчука. Катаранчук сам пробиває. Ні, не віддає передачу. І Кузнєцов покотив напрямку воріт, але це занадто авантюрно. Зараз контратака. Новіков вихід віч-навіч не реалізовує. Черговий сейв Абдулаєва. Якщо Шахтар переможе, це без сумніву буде вікторія імені Олександра Абдулаєва. Жодних інших варіантів тут бути не може. Лащенко! Штанько блокує цей удар. Кузнєцов. Кузнєцов повз ворота. І кутовий вдається заробити помаранчево-чорним. Кузнєцов простріл. Ще один корнер. М'яч виходить за межі поля від Смірнова. Катаранчук. Назад повертає на голкіпера. Зараз час уже грає на користь Шахтаря. Лещенко у центр зміщується. Лещенко, падіння! А ось, власне, і перший фол, і жовта картка для Кирила Дігтярьова. За попередженнями у нас 1-1. Кузнєцов у складі Шахтаря. І от Дігтярьов у складі Брукліна отримує попередження на 38-й хвилині.
Отож, дуже небезпечний штрафний, який насправді вже може вирішити долю матчу. Якщо Шахтар забиває, в принципі, перемога вже фактично в кишені буде для помаранчево-чорних. Кузнєцов пробиває і прошиває такий Кузнєцов. Ось це простір між стінкою та голкіпером і 3-1 стає рахунок. Тож 3-1 за 2 хвилини до кінця зустрічі. Зустрічі, у якій Брукліну дійсно потрібна була лише перемога. І от старт зустрічі, перший тайм, неначе вказує на те, що перші очки в рамках Кубка ЗСУ Бруклін здобуде. Але от другий тайм, не сказати, що команда провалює, оскільки були моменти у Брукліна, які в першому таймі. Зараз Дігтярьов виходить на ударну позицію, над поперечною пробуває. Так, в Брукліна були моменти, але от ще раз прошити Абдулаєва ніяк не вдавалося. І при цьому у Шахтаря почали також вимальовуватися хороші моменти. Десь помилка суперника, десь хороший удар з гострого кута, як у моменті з Феклістовим. А десь, власне, і штрафний. Штрафний привіз Дігтярьов, але там насправді він змушений був уже фолити, оскільки суперник на ворота виходив, фактично на побачення. А це шостий фол, шосте порушення правил. І ось, власне, шанс для Брукліна. Отож, момент для Кирила Дігтярьова. Якщо 10-метровий реалізовують номінальні гості, далі, відповідно, дуже гарячі останні хвилини на нас із вами чекають. Звісно, нічия, як ми вже говорили, Бруклін не влаштує. Дігтярьов удари, забиває таки Дігтярьов. І хвилина ще чистого часу залишається у Брукліна. Отож, тайм-аут бере Шахтар. Повертається команда на поле, отож хвилина чистого часу ще залишається. Зараз Лещенко не проходить Смірнова. Можливо, буде відкладений фол. Так, змушений рефері зупинити гру, оскільки там Кузнєцов зазнав ушкодження. Другий фол у пасиві Брукліна, але тут, в принципі, абсолютно нічого критичного немає. Грати ще 52 секунди всього лишень. Але критично те, що суперник отримує стандарт. Стандарт, після якого, можливо, ще навіть вдасться за рахунок комбінації вбити декілька десят секунд. Проходить передача на Кузнєцова. Не буде кутового. Пархоменко просто за межі поля вибиває м'яч. ...45 секунд ще залишається зіграти командам. З м'ячем залишатиметься Шахтар. От якомога довше часу будуть проводити з м'ячем ці останні секунди помаранчево-чорні, аби супернику взагалі не залишити шансів. Вирвати хоча б нічию. Ну а тут Штанько розганяє контратаку. Олексій Штанько. Лещенко. Віддає ще й точну передачу, зберігаючи м'яч у межах поля. Катаранчук.
Катаранчук, стрімка атака Катаранчука, засильний пас на Кузнєцова. Уже і втома, дається в знаки, 29 секунд ще залишається. Дігтярьов. Дігтярьов закидає в напрямку Штанка, Штанько чіпляється. М'яч було зіграно і зараз вихід 2 в 0. Феклістов, Лещенко і не забиває Лещенко. Феклістов, простріл, м'яч у руках у Пархоменка. Пархоменко вкидає в напрямку Штанька. Штанько на чужій половині поля, потрібна підтримка, останні секунди. Удар Абдулаєв на кутовий переводить, 2 секунди. 2 секунди ще залишається. Тут потрібен миттєвий розіграш, миттєвий удар від Брукліна. Удар, все, час вичерпано, 3-2. Шахтар став обігрує Бруклін і в підсумку практично гарантує собі одну з перших двох позицій у групі. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол. Шестой фол смотрится лад. Шестой фол смотрится лад. Я имею право взять вас. Имею. Три раза попросили, посмотрите вас. Я точно так. Я понял, что... Паша, выбивает мяч.